Акція зі збору україномовних книжок для мешканців Сходу розпочалась у Тернополі. Спрямована вона на різні вікові категорії. Здебільшого це школярі, для яких необхідна як художня, так і навчальна література. Оскільки ми маємо досі війну на Сході, вирішили спільно з громадськістю, спільно з священнослужителями провести громадською радою при обласній державній адміністрації провести акцію по збору літератури, україномовної літератури для мешканців Сходу України. Організатори акції розповідають про необхідність налагодження зв'язків із містами Сходу. Вважають, саме територія читання «Захід-Схід» стане для цього чудовою нагодою. Дуже корисно, що є зворотній зв'язок саме вже з Сходу. З Маріуполя, з Мелітополя, з інших міст, що є потреба в цій книжці. І це, знаєте, нас дуже тішить, що є запит, що діти і батьки, і люди, які там мешкають, вони хочуть цього. Приносити книги може кожен, хто має таку можливість і бажання. Пункти збору літератури розташували практично в кожному мікрорайоні міста. Переважно це бібліотеки. Це бібліотека на Мира 4А, центральна дитяча. На Руській 31 – це центральна бібліотека міська. На Степана Бандери, IT-хаус Степана Бандери 42, також буде займатися збором. На Злуки 31, це бібліотека 5 для дорослих. На Богдана Лепкого 6, бібліотека 4 для дітей. На бульварі Данила Галицького 6, бібліотека 4 для дорослих. Також організатори закликають долучитися до благодійної акції і тернопільських книжкових видавців. Триватиме територія читання «Захід-Схід» до 15 серпня. До цього часу зібрані книги періодично відправлятимуть на Схід.